Кабмін затвердив порядок, за яким українці можуть складати теоретичний іспит для отримання посвідчення водія без обов'язкового навчання в автошколі. Про це повідомили в МВС. Такі зміни відбулися в рамках реформи сервісних центрів МВС, які ми розпочали влітку цього року. Аби скласти теоретичний іспит, необхідно звернутися до будь-якого зручного сервісного центру. А з часом така послуга буде доступна і через ЦНАП. Важливо, що ці нововведення стосуються і проєкту «Автошколи для осіб з інвалідністю», який реалізується у тому числі для наших поранених бійців. Самостійне вивчення теорії зробить процес їхньої підготовки зручнішим. В автошколах, які готують майбутніх водіїв до іспитів, обговорюють майбутнє нововведення. Наголошують, навчання в автошколі – це не лише про правила дорожнього руху. Майбутніх керманичів навчають етиці водія, техобслуговуванню транспортного засобу та азам медичної допомоги. В домашніх умовах це осягнути складно. Навчання проводять атестовані викладачі, які крім спеціальної підготовки мають свій власний досвід управління транспортним засобом. Це дає можливість обговорення різних ситуацій, які виникають на дорогах загального користування. З досвіду можу сказати, що на заняттях завжди проходить жваве обговорення тем, а особливо тих розділів, які стосуються проїзду перехрестя, сигналів регулювальника тощо. Викладання теорії проводить в спеціально облаштованих класах з використанням сучасної технології, а саме наочні приладдя та мультимедійні засоби. Спеціалісти переконані, таке самостійне навчання може призвести до погіршення якості підготовки майбутніх водіїв і, як наслідок, до збільшення аварійних ситуацій на дорогах. Схожу думку мають і водії зі стажем. Не кожен чоловік відповідальний по відношенню до правил дорожнього рухання. І коли він вдома вивчає, то не так внедряється в цю систему і не подробно вивчає правила дорожнього рухання. На теоретичних заняттях люди постійно задають питання. Є питання, є ситуації, з якими самостійно розібратися не те, що складно, з ними розібратися нереально. А на самостійне опрацювання це залишити. Багато хто не відпрацює, багато хто упустить і потім буде надіятися, що та повезе. Краще, коли тобі пояснює викладач. Це набагато краще, бо ти можеш чогось не розуміти, бо багато таких вопросів було на іспиті, то що ти не розумієш. І краще хай буде, як було. Зміни набудуть чинності з дня офіційного оприлюднення. Станом на теперішній час з новин головного сервісного центру, аби врегулювати порядок прийняття теоретичних іспитів без навчання в автошколі, необхідно прийняти та привести низку нормативних актів у відповідності до цього закону. За словами фахівців, на це потрібен час, тому теоретичні знання учні здобувають поки що за старою схемою. Ірко Ноненко, Вадим Діденко. Цей день.